Неправильно сплетена маскувальна сітка може розсекретити бійця. На цьому наголошують в організації «Павучки Дніпра», яка плете схованки для українських захисників. Кажуть, люди інколи створюють маскувальні сітки, які потім, на жаль, шкодять українським солдатам. Усе через хибну техніку плетіння. Тож дніпровські павучки дають поради, як правильно вплітати тканину і яка підійде найкраще. Подробиці у наступному сюжеті. Щось схоже на каміння, щось схоже на пісок, на очерет, на дерева. Ну, листя зараз немає, може трава зараз пробивається. На суху траву щось, може, такі кольори. Земля, але чорного поменше. Ну, і цей колір унікальний, він навкруги, оцей коричневий. Матеріал ХБ бажано, тому старайтеся брати бавовняну тканину. Сітку натягати треба, щоб була вона добре натягнена, отак. Тоді легше плести. Починаємо з вузлика. Зав'язуємо. Добре зав'язуємо, щоб вона не відірвалася. І починаємо плести змійкою. Не можна робити довгих прямих ліній, бо це кидається в очі, навіть якщо це безпілотник, там, це кидається дуже в очі. Коли закінчується такий кінчик, вам його так теж треба прив'язати. Коли самі вузлики ви в'яжете, сітка важка, її неможливо підняти. У бійців вони лежать непідйомні, вони ними не користуються, тому що вузлики тягнуть, коли намокає особливо тканина. Коли сплили сітку всю, обов'язково причепити якусь бірочку білу до неї, підписати розмір. Розміри сіток 5 на 6 – це самий такий популярний розмір, бо ними накривають техніку, яка зараз пересувається туди-сюди. 1,5 метра на до 10 метрів, тому що нею накривають окопи, бліндажі і укріплення з мішків. І можете написати якісь побажання, це теж приємно.